Близько півдев'ятої ранку пожежа спалахнула в одній із квартир житлового будинку, що на вулиці Стрийській у Львові. Працюючи на місці події, вогнеборці виявили тіло власниці помешкання 1971 року народження. Окрім цього, полум'я знищило речі домашнього вжитку. Обставини події тепер встановлюють правоохоронці. Загалом до ліквідації пожежі залучили 16 рятувальників та 3 одиниці спецтехніки. Рятувальники здійснили евакуацію 5 мешканців будинку і також за допомогою рятувального пристрою вивели на свіже повітря літню сусідку із 3-го поверху. Пожежу вдалося повністю ліквідувати через 15 хвилин з моменту повідомлення. Тіло ще однієї власниці 1928 року народження вже іншого помешкання рятувальники виявили і у Жовківському районі. Тут у селі Мокротин горів житловий будинок. Вогонь швидко поширювався дерев'яними конструкціями. Полум'я повністю знищило будівлю. До проведення робіт з ліквідації загоряння було залучено 3 одиниці спецтехніки та 6 рятувальників. На даний час з'ясовуються обставини виникнення загоряння. Завершує серію трагічних подій Миколаївський район. Тут під час пожежі у будинку в селі Вербіж загинуло подружжя пенсіонерів. Врятувати від загорання вдалося дві господарські будівлі, розташовані поруч.